Привіт, друзі! З вами Юрій Шеляженко. Я шукаю сміливих і грамотних адвокатів-криміналістів, бо Служба безпеки України підозрює мене, пацифіста, що я нібито виправдовував війну в антивоєнній заяві та двох інтерв'ю. Це абсурд. В усіх трьох матеріалах чітко засуджується російська агресія. Але експерти-лінгвісти Інституту СБУ замість наукової експертизи за державні кошти займалися ідеологічним полюванням на відьом. Вже два незалежні експерти, один з них за запитом слідчого, підтвердили, що я не виправдовував, а засуджував путінську агресію. Але політичні переслідування продовжуються, тому що є замовлення посадити пацифіста за переконання, за мисливський злочин, за захист права на відмову вбивати та рішучість чинити ненасильницький спротив російській агресії. Тому мені потрібні адвокати. Зголошуйтеся за емейлем у кадрі, питайте документи, пропонуйте умови оплати праці. Дякую всім небайдужим. Миру вам і щастя.